дорогі друзі, вітаю вас з таким чудовим святом і трошки розкажу секретів. Цикл «Гартовані» про волонтерів налічує більше, нараховує більше 60 сюжетів. Три з них знімалося тут на Подільсько-Волинській Січі, і без завзяття людей, які це організовують, це було б неможливо. І одним з найкращих подяк було те, що вчора мені зателефонували колеги з лінії фронту і попросили передати на флешці фільми про те, як працюють волонтери. І поділюся секретом. Режисер Андрій Демків продовжить знімати сюжет і буде окремий фільм. Але всі привикли до головних героїв, яких вже бачать на картині. А я хочу подякувати тим, хто здебільшого залишається за кадром, але допомагає ці фільми робити. І я сьогодні з великим задоволенням вручаю подяку Володимиру Масейку і всьому десантно-козацькому рою за активну життєву позицію, креативні ідеї та підтримку українського кінематографа. Фільми тут будуть. Хай ви дві вийде! Подяка Сергію Телімарському. Подяка Олександру Плевачуку та всьому десантно-козацькому рою. І остання подяка на сьогодні Тетяні Мостовій. Дякую, Таня. Оплеск! Дякую. Почнуться заходи, буде українське документальне історичне кіно.